На Рівненщині згорів автомобіль настоятеля Свято-Троїцького чоловічого монастиря, що в селі Мажиричі Острозького району. Пожежа виникла вночі в одному з гаражів комплексу. Вогонь знищив покриття та перекриття трьох автобоксів. Найбільше не поталанило настоятелю монастиря. У полум'ї згоріла його Opel Astra 2006 року випуску. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що виникло загоряння в приміщеннях автогаражів. Всього там налічується 9 автогаражів, які повністю між собою з'єднані, і наразі горіло, вони охоплено було 3 гаража. Задіяно також був резервний караул Острозького районного відділу, і завдяки оперативним та швидким діям наших підрозділів дана пожежа була ліквідована в такому розмірі, яка була на момент прибуття першого підозру. Тобто вогнем було пошкоджено та частково знищено покриття 3 автогаражів і пошкоджено 1 легковий автомобіль. Даний автомобіль був знищений полум'ям. В інших гаражах на автомобілі не знаходилося, там саме пошкоджено було саме одну покрівлю.